Рада вітати вас на телеканалі М-Студіо. До вашої уваги головні новини 19 травня. Для вас працює Яна Шершун. Нині у випуску. В очікуванні робота громадського транспорту. Небезпека поруч. Обережно кліщі. Гучна справа. Прикордонники проти контрабандистів. Закарпатська мінералка Шаянська зникла. Готовий приймати відвідувачів. Новлений парк. Впродовж минулої доби проросійські бойовики на Донбасі здійснили 11 обстрілів українських позицій, порушуючи режим припинення вогню. Били бойовики традиційно забороненої Мінськом зброї, зокрема гранатометів і кулеметів. Атакували бойовики в районах відповідальності оперативно-тактичних угрупувань «Схід» і «Північ». Про це пише прес-центр Об'єднаних сил у Фейсбуці. За минулу добу втрат серед українських захисників немає. За минулу добу в Україні зафіксовано 260 нових випадків інфікування COVID-19. Загалом, з початку року в Україні підтверджено 18 876 випадків коронавірусної хвороби. З них 548 летальних, 5632 пацієнти одужало. Щодо нашої області, то на Закарпатті кількість хворих наближається до 1000. Наразі COVID-19 підтверджено 911 особам. За минулу добу їхня кількість зросла на 10. І як нам стало відомо, в Мукачеві, в обласному психоневрологічному інтернаті, є підозра на спалах COVID-19 серед вихованців. В них відібрано біоматеріали для проведення ПЛР-діагностики. Більше про результати буде відомо вже завтра. Перший пішов, перша вантажівка з відходами хірургічного відділення обласної лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді, де лікують хворих на COVID-19, завантажена і відбула на утилізацію. Медзаклад приймає інфікованих коронавірусом з 13 березня 2020 року. За цей час накопичилося чимало використаних засобів індивідуального захисту, харчових залишків і після маніпуляційних інструментів, шприців, голок тощо. Лише зараз вдалося знайти підприємство, яке забезпечить їхнє безпечне знищення. Деякі питання були вирішені втручанням обласної адміністрації. Ми знайшли, є в нас у Ужгороді фірма, яка має ліцензію іменно на цей вид відходів. Ми зараз з ними будемо заключати угоду, кошти в лікарні є, і в плановому порядку будуть їх утилізувати, бо вони мають дуже специфічний варіант утилізації. Їх спалюють у спеціальній печі, яка повністю знезаражує або знищує. Процедура така: відходи спочатку знезаражують, потім пакують у мішки і накопичують на складі лікарні. За потреби періодично їх вивозитиме підрядник, з яким заключили договір. Платитимуть коштом лікарні за вивезену вагу згідно з калькуляцією фірми та за утилізацію. Подібний механізм вже напрацьований обласною інфекційною лікарнею та іншими закладами. Відсьогодні і обласна лікарня вирішила це питання. З пом'якшенням карантину в Ужгороді назріла потреба у відновленні роботи громадського транспорту. Адже з 11 травня запрацювали підприємства, установи і організації. Як мінімум, людям потрібно на роботу якось доїхати. Наша Ірина Ковальчук спробувала з'ясувати, коли відновлять роботу громадського транспорту. Громадський транспорт Ужгорода уже майже 2 місяці як паралізований у зв'язку з пандемією коронавірусу. Комунальні автобуси доправляють до роботи лише медичних працівників. Ну, а інші підприємства і організацію довіз своїх працівників організовують спеціальними рейсами. У зв'язку з пом'якшенням карантину запрацювала торгівля та інші організації фірми, тож потреба у відновленні транспортного сполучення неабияка. Містяни добираються в основному пішки або на власному транспорті. Чимало їздять на велосипедах. Люди похилого віку просто не ходять далеко, тож ужгородці за якнайшвидше відновлення роботи громадського транспорту. Пішочком. Якщо далеко, теж пішочком. Ну, я вам хочу сказати, що Ужгород не такий великий, я навіть у своєму віці можу пройти пішком. Коли чуть далі, інколи викликаю таксі, але це крайне рідко. В основному пішком хожу. Транспорту міського однозначно позитив. Бачите, маю свій транспорт. Бажано, щоб вже ходили, вже люди замучилися. То обов'язково, але то на нас не буде. То скоро не буде. То якщо буде, то червень. 83 роки. Я мушу, не маю кому цей, також їсти, надрати цей. Та пішки. Тут болить, а дорогою помолюся, а там є крест, молитися буду і все. Очень плохо, дівчатки.
Я с сломанным позвоночником, мне прислали это самое, дети денежку, копеечку. Я 2 месяца не могла сходить. Быстрее бы уже все это самое закончилось. Проєкт рекомендацій при перевезенні пасажирів автомобільним транспортом на період карантину у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби Міністерство охорони здоров'я вже підготувало. Згідно з розпорядженням головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка, перед початком робочої зміни усім працівникам мірятимуть температуру. Водій, кондуктори, інші члени екіпажу та пасажири впродовж усього рейсу повинні знаходитися в масках. Перевезення пасажирів здійснюється в межах кількості місць для сидіння. Проте рішення уряд поки не прийняв. Розгляд механізму відновлення роботи транспорту заплановано на 20 травня 2020 року. З 25 травня в Україні відновлять роботу дитячі садочки. Про це заявив прем'єр Шмигаль. Дію карантину буде продовжено, наголосив прем'єр. Але при цьому уряд дозволить роботу ДНЗ у тих містах, де дозволятиме епідеміологічна ситуація. На засіданні Кабінету міністрів України 20 травня планують ухвалити відповідні рішення. Водночас Міністерство охорони здоров'я опублікувало проєкт рекомендацій щодо їхнього відкриття та засад роботи. Відповідний документ з'явився на сайті відомства. Серед рекомендацій: перед початком зміни усім працівникам вимірюватимуть температуру, також від роботи тимчасово відсторонять осіб з групи ризику, тих, які досягли 60-річного віку та які мають хронічні захворювання. Ознайомитися з усіма вимогами можна на сайті МОЗ. В порівнянні з минулим роком недофінансування багатьох спеціалізованих психіатричних лікарень у 2020 році сягає мінус 50-80%. Такі результати озвучив сьогодні на брифінгу голова Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. Очільник МОЗ зазначив, що у медичних закладах цього спрямування нині перебуває 22 тисячі хворих, які мають хронічні психічні захворювання. Недофінансування по багатьох спеціалізованих психіатричних лікарнях від мінус 50 до мінус 80% порівняння з минулим роком. Будь-якої людини зрозуміло, що якщо психіатрична лікарня отримує, або будь-яка лікарня отримує менше на 80%, ніж було в минулому році, то це практично закриття цієї лікарні. Звісно, наша психіатрична служба потребує реформування. Звісно, ми хочемо мати зовсім іншу, як медицину, так і психіатричну службу, зокрема. Но це реформування повинно відбуватися по достатньо чітким критеріям, що ми хочемо досягти. Всього цього поки не було зроблено ні по психіатричних лікарнях, ні по туберкульозних диспансерах. Цього не було враховано по інфекційних лікарнях та особливостях районних лікарень. Сезон кліщів розпочато, і тепер вони на піку своєї активності. Лікарі попереджають, ці членистоногі дуже небезпечні, адже є переносниками збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Як вберегтися від кліщів та що робити, якщо все ж таки вас вкусили, дізнавалися наші журналісти. Здається, укус маленького кліща – дурниця, але насправді наслідки можуть бути шокуючими. Ці маленькі створіння можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Ці захворювання з часом можуть переростати у велику проблему із здоров'ям або ж навіть призводити до смерті. Сезон кліщів триває з травня по жовтень, однак саме навесні вони найбільш агресивні. Укус цієї тваринки здатен спровокувати особливо небезпечні інфекції. На Закарпатті найбільш поширена – це бореліоз. Бореліоз – це досить часте захворювання, і воно якби важке і неприємне, тому що при ньому уражуються суглоби, нервова система, іде ураження шкіри, серцево-судинної системи. Тобто ця хвороба вона не є такою легкою і деколи закінчується серйозними наслідками. Кліщі присмоктуються до шкіри людини не лише під час перебування на природі. Вони можуть уражати в приміській зоні та у місті, у парках, скверах, зелених газонах, на садово-городніх ділянках. Живуть кліщі, як правило, знаходяться більше всього. Їх знаходиться таких у вологих, затінених, більш прохолодних місцях, в підлісках, в чагарниках, по берегам річок. В сухих, світлих лісах їх, як правило, немає. Тому треба уникати всяких пікніків, привалів, іменно от в таких трав'янистих, вздовж доріг, вздовж річки, місцях, там, де дуже рясний підлісок і кущі. Вони, як правило, при землі, вони вище 1 метра в природі так не піднімаються. Це хибна уява, що вони падають з берез прямо на голови.
Якщо ви помітили на тілі кліща, лікар радить не вдаватися до народних методів задля його видалення. Адже це тільки зашкодить. Краще дослухатися рекомендацій лікарів. Але бажано от не наносити олію, якийсь там жир, гліцерин, тому що коли він не має кисню, він не відпустить уже свої зацементовані ті крючочки. Його просто навпаки починає тошнити, і він ще більше збудника може доставити нам до організму і під шкіру. Бажано кліща не видавлювати цілого, тобто брати його під самий хоботок, під шийку, щоб не видавити із його шлунку і слюнних залоз ще більше вмісту в організм. Тонесеньким пінцетом можна взяти прямо при самій головці. За словами лікаря-інфекціоніста, симптоми бореліозу різноманітні. Від почервоніння шкіри у вигляді кільця у місці укусу до підвищення температури тіла до 38-39 градусів, збільшення лімфоузлів, появи свербіжу шкіри як прояв алергічної реакції після ураження. При цьому пані Віра додає, не всі кліщі є переносниками небезпечних недуг. Щоб переконатися, що тварина вас не інфікувала, потрібно негайно звернутися до закладу охорони здоров'я. Уже традиційно на Закарпатті до Міжнародного дня донора пройде тижневик здачі крові. Організатори запрошують усіх долучитися до акції, що триватиме з 8 до 12 червня. І наголошують, що цього року варто проявити ще більшу активність, адже в період карантину потреба крові для порятунку життів не зменшується. Наразі невідомо, чи скасують карантинні обмеження, лікарні відкриють свої двері для бажаючих донорів. Проте Закарпатська станція переливання крові в Ужгороді працює у звичному режимі, тож долучитися можна, було б бажання. Днями до редакції М-студіо звернувся житель селища Великий Бичків, син якого став учасником конфлікту між контрабандистами та прикордонниками, що відбувся в селі Луг 13 травня. Батьки хлопця відверто обурені, адже, за їхніми словами, військовослужбовці безпідставно обстріляли авто, яким кермував їхній неповнолітній син. Свідомо хлопець вплутався в інцидент чи через помилку військовослужбовців, поки невідомо. Про версії розвитку подій від обох сторін дивіться далі. Нещодавно закарпатськими прикордонниками поблизу Ділового була зафіксована спроба незаконної переправи через державний кордон України тютюнових виробів. Завдяки спільним діям прикордонників, мукачівського загону та румунських колег вдалося виявити 6 пакунків з сигаретами та затримати чоловіка у гідрокостюмі біля річки Тиса. Затриманим на ділянці відповідальності відділу Ділове виявився 23-річний мешканець міста Рахів. Після чого група реагування продовжила пошукові заходи. Зокрема, було зупинено авто Volkswagen Golf з іноземними реєстраційними номерами. Керманича підозрювали в причетності до тютюнової контрабанди. Ним виявився 25-річний житель міста Рахова Петро Брана. Сам чоловік усе спростовує. Розповідає, зупинив автомобіль сам через поломку. Там колектор потік, бензин тік. Під'їжджають прикордонники і різко кажуть, не відкривай машину на провірку. Типу, вони не приставилися, нічого. Ну, я бачив, що вони прикордонники, бо ми тут живемо. Я їм повідкривав машини, все, вони кажуть, що ти стоїш, я їм показав, що в мене бензин потік. І все, я позакривав машину, і вони ж там з кимось говорили, що там їх було восьмеро, що вони мені нічого не казали. Я пішов собі на Рахів і почав зупиняти машини. Так. За словами Петра, він почав спиняти проїжджі авто, аби дібратись до найближчого автосервісу. На його прохання, каже, відгукнувся керманич Volkswagen Passat. Ним виявився 17-річний житель села міського типу Великий Бичків Олексій Куцин, який не мав при собі документів. В авто перебував ще один неповнолітній пасажир – брат Олексія. Я їхав, мене батько відправив за водою в кузі. Там джерело таке, ми набираємо завжди там стабільну воду. Я їду, бачу, дивлюсь. Хлопець іде, спирає, машина відкритий капот, ну, поняв, що поломилась. Думаю, пристану, запитаю, що таке. Я пристав, запитав, каже, будь добре, вези мене срочно до сервісу, бо в мене машина поломилась. Кажу, сідай, але швидко. Хлопець каже, вирішив вже не їхати по воду, а розвернутися у напрямку Великого Бичкова, щоб дібратись до найближчого автосервісу. Далі, за словами неповнолітнього, почалось діятись щось страшне. Починаю розвертатись і чую, раз, пуль, щось таке, як стрілили. Вже я повністю розвернувся, ще одна пуля пішла в колесо. Я вже чую, завиляла машину, я на тому страху газу і до батька поїхав. Вони почали стріляти по хлопців цих, я не знаю, чого вони почали по них стріляти, я сам у шоці. В дорозі Олексій Куцин встиг зателефонувати батькові і розповісти про обстріл. Ми з жінкою зібралися в той час їхати в Тячу, і діти відправили привезти водички. Шок, який я отримав, як малий, просто не договорю, як він мені вже сказав, татку вбивають, стріляють, де? По гранці, де в лузі, на дорозі, і він залітає, я тільки виїхав з хати, він залітає з машини всередину, дивився, блідний, білий, я місто поїздки Тячу, виїжджаю на центральну дорогу і сюди.
Я, чесно кажу, я слів не маю. Повірте мені, як батько, я не маю слів. Розлючений і наляканий за життя своїх дітей пан Валерій каже, поїхав на місце інциденту, аби розібратися, чому військовослужбовці вчинили обстріл, здійснивши загрозу життю його неповнолітніх дітей. Ми коли їхали сюди, білий дастер їхав медленно нам на зустріч. Без маячків. Без маячків, без ніяких тих медленно. І я, да, я їм перегородив дорогу і вияснив, що це стало. Да, я, може, емоційно там повишу голос на них, але я не пам'ятаю. Я не знаю, бо я такий шокований був. Я просто, повірте, я шок такий достав, що я навіть не пам'ятаю, як я їх зупинив. Пізніше з'явилася інформація від прикордонників, що водій Toyota Land Cruiser, а це є Валерій Куцин, син якого потрапив під обстріл, вибіг і почав наносити удари по службовому авто прикордонників, розбивши лобове скло та пошкодивши капот. Також зазначається, що чоловік погрожував військовослужбовцям фізичною розправою. Дивіться, що мережу шириться ця інформація, що було потрощене авто прикордонників. Чи були ви причетні до цього чи ні? Ніколи в житті. Я з прикордонника ніколи нічого не мав, ніколи в житті. Якщо підсумувати, то уся сім'я Куцин спростовує свою причетність до тютюнової контрабанди і не розуміє, чому прикордонники не затримали підозрюваного водія Гольфа Петра Брану відразу, а дали йому можливість сісти у Volkswagen Passat до неповнолітніх і почали обстрілювати авто. До того ж, водій та пасажири Passat підкреслюють, що військовослужбовці почали відразу стріляти на ураження. Попереджувального пострілу у небо не здійснили. Наші діти ніколи не були задіяні в контрабанді. Ніколи. Ніколи не було ніяких розговорів. Наша машина не була ніде засвідчена ні в яких таких ділах. Чого вони це зробили? Це перше питання до них. Чого? Чого, коли діти їхали в ту сторону, чого вони їх не зупинили? Чого вони почали стріляти лише після того, коли діти почали розвертатися? Взагалі я не знаю, чому вони стріляли. Чому, якщо він такий поганий, що він сів до нас в машину, то чому його і не забрали зразу, що тут стояв він? Я не розумію цього. І для чого вони стріляли? Тобто ви за мною не доїхали? Не доїхали. Ви вирішили їхати на сервіс? Так. Ну, попросив підкинути. Я підкину його. Ми не могли не з'ясувати у працівників прикордонної служби, чим вони керувалися, здійснюючи обстріл авто з неповнолітніми, як це розповідали учасники інциденту. І ось за їх версією все було далеко не безпідставно. 13 травня ми отримали інформацію від наших румунських колег про те, що вони зі свого боку виявили на березі річки Тиса 6 пакунків тютюнових виробів, а також спостерігали, як декілька осіб вдалися до втечі в бік України. Негайно до вказаного місця висунувся прикордонний наряд, де й було затримано одного чоловіка у мокрому гідрокостюмі. Як повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону, водолаз учасник контрабандного угрупування повідомив військовослужбовцям, що після переправи сигарет через Тису він мав підсісти саме у Volkswagen Golf, водієм якого і був раніше згадуваний Петро Брана. Той факт, що у вказаному автомобілі задні сидіння були покриті поліетиленом, тобто видно було, що водій цього автомобіля готувався забирати людей у мокрому одязі. Коли група реагування, яка також висунулась до місця затримання, попросила для перевірки документів у даного водія, він відмовився їх надавати, сказав, що немає ані прав, ані паспорта, ані техпаспорта. В зв'язку з цим до вказаного місця було визвано співробітників Національної поліції. У вас біля себе були документи? Так. Вони не питали мене документи, просто запитали машину відкрити. Я повідкривав, вони провірили. Пані Леся додає, на водія Гольфа Петра Брану прикордонники наручники не одягали, адже у цьому не було необхідності. Тому з'ясовували ситуацію, не застосовуючи фізичних методів. Під час розмови прикордонників з даним громадянином повз проїхав автомобіль Volkswagen Passat. Він неподалік від місця затримання цього чоловіка зупинився. І в цей час цей же затриманий чоловік втік і різко заскочив у Volkswagen Passat. Водій Volkswagen Passat, проїхавши ще декілька метрів, здійснив різкий розворот і спрямував автомобіль в сторону прикордонного наряду, чим здійснив загрозу життю та здоров'ю прикордонників. Після попереджувального пострілу прикордонники здійснили постріли по колесам автомобіля.
За словами начальниці, після кількох пострілів Volkswagen Passat не зупинився, і прикордонники прийняли рішення переслідувати авто. Тоді прикордонники прийняли рішення переслідувати дане авто на службовому транспорті, але впродовж руху рух прикордонникам перекрив інший автомобіль – Toyota. Прикордонники змушені були зупинитися. З цього автомобіля вискочив розлючений чоловік і почав наносити удари по лобовому склу та по капоту авто прикордонників. В процесі судового дійства компетентні на те органи з'ясують, чи був здійснений попереджувальний постріл в небо, чи є учасниками контрабанди неповнолітні та, зрештою, яка ж із двох наведених версій є правдивою. І як нам стало відомо, у Рахові прокуратура погодила підозру закарпатцю, який погрожував прикордонникам та пошкодив їхній службовий автомобіль. За погодження прокурора Рахівського відділу Тячівської місцевої прокуратури слідчими поліції повідомлено про підозру 49-річному мешканцю селища Великі Бички у погрозі працівнику правоохоронного органу та умисному пошкодженні автівки прикордонників. Передувало цьому виявлення румунськими прикордонниками 6 пакунків з контрабандними цигарками. Як вже зазначалося, ця подія трапилася 13 травня 2020 року в селі Луг, що на Рахівщині. Загалом дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 1 статті 345 «Погроза щодо працівника правоохоронного органу» та частини 1 статті 347 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна працівника правоохоронного органу». Наразі триває подальше досудове розслідування. Депутатська група «Довіра», до якої входять закарпатські нардепи Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват, сьогодні на засіданні Верховної Ради вкотре вимагала включити до порядку денного законопроекти щодо державної підтримки аграріїв номер 2825 та законопроекти номер 2645-1 та 2665 щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. Їх прийняття давно вимагає малий бізнес. Тим більше, підприємці не працювали 2 місяці в умовах карантину і знаходяться на межі виживання. Ряд законопроєктів, про які ми постійно говоримо, наполягаємо на них, в тому числі на Погоджувальній Раді, не включаються до порядку денного. Які стосуються підтримки малого і середнього бізнесу, застосування РРО, підтримки аграрного сектору. Тому у нас для того і відбуваються погоджувальні ради, на яких ми повинні узгоджувати порядок денний з усіма депутатськими фракціями і групами. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що на Хущині зникла відома шаянська мінеральна вода. Буцімто сталося це через буріння ще однієї свердловини. Невдовзі ж ці повідомлення назвали фейковими. Тож де правда, з'ясовували наші журналісти. Декілька днів тому всі інформаційні видання Закарпаття облетіла новина, нібито у бюветах Шаяну повністю зникла вода. І сталося це через буріння ще одної свердловини. Та, як виявилося, ця інформація не відповідає дійсності. Як розповів вишківський селищний голова, фейкова новина про відсутність води у Шаяні одразу облетіла майже всю Україну, що ледь не призвело до зриву туристичного сезону у майбутньому. Тож довелося негайно робити все можливе для спростування цієї інформації. Тому пішли дзвінки від підприємців, власників готелів, що люди дзвонять з усієї України, вже відмовляються від заброньованих місць, поза як у вас немає води. Нонсенс вищої марки. Є карантинні обмеження, в результаті яких взагалі припинена робота всіх готелів, всіх садиб, які приймають туристів. І в зв'язку з цим всі комунікації, всі, які постачають мінеральну воду, вони само собою що відключені. Ця інформація була активно підхоплена у соціальних мережах, однак, на щастя, вона жодним чином не відповідає дійсності. Це фейковий вкид інформаційний, який жодним чином не підтверджується. Вже опублікували ряд спростувань, зокрема і голова Вишківської селищної ради продемонстрували на відео той факт, що джерело працює, жодних перепон чи перешкод немає. Вишківський селищний голова каже, одразу після завершення карантинних обмежень воду у бюветах Шияну буде відновлено і просить жителів Закарпаття з розумінням ставитися до цієї ситуації.
Верховна Рада України ухвалила за основу і в цілому проєкт закону про внесення змін до законодавства щодо безпеки використання ядерної енергії. Відповідне рішення підтримали 288 народних депутатів України. Так, законопроєкт номер 2372 спрямований на уникнення послаблення державного регулювання безпеки використання ядерної енергії відповідно до мети такого регулювання забезпечення ядерної та радіаційної безпеки в країні. Соціологічна група «Рейтинг» провела нове дослідження. Українців запитали, кого з президентів вони підтримують найбільше. Результати виявились досить несподіваними. Найкращим президентом за всю історію незалежної України люди вважають Леоніда Кучму. Аж 20% респондентів вважають часи його правління найкращими. От найгіршим президентом вважають не втікача Януковича. Такий, на думку народу, його попередник – символ помаранчевої революції Віктор Ющенко. Оновлений та готовий приймати відвідувачів Боздорський парк чекає на закінчення карантину. Під час пандемії працівники комунального підприємства провели тут значні роботи і упорядкували територію. Проте насолодитись змінами сповна поки не можна. Каруселі, атракціони та фудкорти працюватимуть тільки після покращення епідситуації. Розчищені алеї від чагарників, облаштовані доріжки, впорядковані тротуари, оновлений підвісний міст. Так причепурили Боздорський парк під час карантину. Тут функціонуватимуть ще й 3 нові атракціони, а також канатна дорога. Адміністрація парку не гає часу і докладає чимало зусиль для очищення не лише паркової зони, а й прилеглої. Паралельно проводиться робота по підтримці парку в належному стані, тобто прибираються всі алеї, все повністю підтримується, вивозиться сміття. І також проводимо очищення території. Це перший етап, це було очищення цієї частини. Наступний етап, це буде друга від моста йти до річки. І третій етап, це вже буде очищення самих безпосередньо озер. Ну, це буде протягом років, але один перший етап уже, так би мовити, проведений. Порядкували на території парку й джерело з мінеральною водою. До цього долучились небайдужі містяни. Тут встановили спеціальний насос, за допомогою якого кожен бажаючий може набрати собі очищеної цілющої води. Фахівці кажуть, вода багата на мінерали та залізо. Джерело воно було закрито для того, щоб не попадали туди якісь сторонні предмети. Тобто було зроблено, облагороджено територію, ми поставили вже смітник. А є вже на даний момент зроблено аналіз цієї води. Ми вивісимо його в доступну, на нашій сторінці у Фейсбук, а також уже на інформаційному щиті. Боздорський парк – це пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. За останні місяці тут зробили сучасне освітлення, впорядкували фестивальну алею, очистили територію під мостом від чагарників і перевірили справність усіх атракціонів. Ми вирізали аварійні дерева, вичистили чагарники, висадили нові квіти, встановили мусорні баки, нові лавиці, висадили алею нових дерев. На сьогоднішній день у нас є 52 сучасних атракціони, які повністю сертифіковані, і кожен підприємець, який його встановив, несе персональну відповідальність за технічний стан цього атракціону. Ми зробили все можливе для того, щоб батькам, молоді, і особливо нашим дітям було тут максимально комфортно і зручно. До карантину Боздорський парк щодня відвідували тисячі городян. Нині – значно менше. Сюди приходять покататись на велосипедах або ж гуляють з дітьми. Ужгородці з нетерпінням чекають на відкриття парку. Тут багато дітей, багато молодих сімей, тож такий район красивий, спальний, молодіжний. Ну, та гуляти з дітьми треба десь. От і ми сюди часто ходимо, тут дуже гарно. Тут дуже гарно. І в цьому році багато нового зробили. Облагороділі, украсили, ну, краса. Тепер мотузковий парк, що новенький, бо тут давно не було. Було старе десь в тому районі. Ну, шашку поклали, гарненько так зробили. В адміністрації парку ще багато нових ідей та планів, як зробити його більш комфортним. Зокрема, тут хочуть відновити велосипедний маршрут вздовж русла річки Уж та оновити безкоштовний дитячий майданчик. Такими були головні новини вівторка, 19 травня. В завтрашньому ж випуску пропонуємо дізнатися про таке. Вишківська ОТГ, питання об'єднання, COVID-19 у дітей, ситуація в краї. Ці та інші новини шукайте на сайті М-студіо та на сторінці у Фейсбуці. Крім того, ми є в Телеграмі. Долучайтесь та будьте в курсі. Наразі я кажу вам на все добре. Побачимось на цьому ж телеканалі.